Слава Україні! Розпочалася 587-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на Сході та Півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 35 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 27 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація атакувала Україну 7 ударними БПЛА типу «Шахет» з південно-східного напрямку. Нашою протиповітряною обороною знищено 4 ворожих «Шахеди». Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Степок Сумської області, Куп'янськ, Іванівка, Чернещина Харківської області, Зарічне, Спірне, Лиман, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Мар'янка, Новомихайлівка, Парасковівка, Урожайне, Старомайорське, Новодарівка Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області, Миколаївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності СУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність міновибухових загороджень вздовж державного кордону в Бєлгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області, але успіху не мав. Крім того, наші захисники успішно відбили атаки ворога в районі східніше Степового Донецької області. Ворог здійснив 10 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни успішно відбили атаки противника поблизу Старомайорського та Рівнополя Донецької області. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербово та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності СУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділ ракетних військ уразив 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, 2 станції РЕБ та 4 артилерійських засоби противника. Загалом ворог втратив 360 окупантів, 15 танків, 8 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, 20 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 23 автомобіля та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!